У кожного українця є янгол-охоронець. Той, хто захищає країну на фронті. Той, хто не має права на помилку. Той, хто закриває собою людей від ворога. Той, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Історія про подвиг героїв житиме вічно. Бо саме ці герої творять майбутнє. Майбутнє України. Майбутнє Європи. Майбутнє усього світу. Герої України пишуть історію людства на тисячі років уперед. Дякуємо вам.